Сьогодні перероблятиму ось такі старенькі сережки грона з тигрового ока, малахіту, граната, самоцвітів та бірюзи, імовірно імітація. З них вийде дуже багато цікавих прикрас. Наприкінці покажу, як усі прикраси виглядають на мені. До речі, це не перше моє відео про переробку. Якщо вам подобаються такі відео, я залишу посилання в описі. Перед початком роботи потрібно підготувати намистинки. Кілька сережок я розібрала ще давно, 2 роки тому, якщо бути точною. Деяку крихту мені вже передали в пакетиках. Частина камінців, на жаль, виявилась непридатною. Спойлер, я все одно спробую їх використати в роботі. Кусачками дуже обережно перекушую піни, щоб не пошкодити камінь. До речі, подивіться, які вони тоненькі. Далі промиваю крихту в мильному розчині, а потім під проточною водою. І залишаю все висихати. Почну переробку з сережок із самоцвітів. Що я придумала? Це буде намисто. Камінці всі різнокольорові, тому я вирішила не стримуватись, а навпаки, зробити прикрасу ще яскравішою. Додати керамічні намистини та перли. Планую зібрати все так. Кераміка та перли чергуються, а між ними найголовніше – самоцвіти. Для гармонії ще додам роздільні намистини. Збирати буду все на ювелірний тросик. Чому я називаю їх самоцвітами? Бо здавна так говорили про природні камені, які хоч і не завжди були коштовними, але мали красу, що цінувалося не менше. Слово самоцвіт буквально означало камінь, що сам по собі цвіте кольорами. Тут зібрана саме така крихта, кожен камінчик зі своєю історією та відтінком. У процесі роботи з'явилась проблема. Отвір у керамічній намистині просто гігантський, і деякі намистини туди буквально провалюються. Я витратила багато часу, пробуючи різні варіанти. І ось що надумала. Перше, щоб кераміка не провисала, всередину додаю бісер або сталеву намистину. Вони трохи заповнюють той простір. Друге, щоб прикрити сам отвір, для кожної намистини довелося діяти індивідуально. Ось для прикладу. З обох боків керамічної намистини йде обіймач плюс сталева намистина. А як би ви вирішили цю проблему? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Для закріплення кінців тросика обрала таку фурнітуру – протектор, стопер і затискна намистина. І як бачите, не завжди все виходить ідеально та за планом. Мій внутрішній перфекціоніст каже – перероби. Але оскільки цю прикрасу я робила для себе, залишу як є. А ось і результат. Цю прикрасу я давно хотіла зробити. Яскраву, таку, що оживляє будь-який образ. Керамічні намистини тут не головні, але додають особливого настрою. А як вам така переробка? До речі, матеріали, які я використовую у відео, я залишу в описі. Переходжу до наступної переробки. Гранат. З нього я зроблю чокер з цікавим центральним елементом, конектором, 2 браслети та каблучку. Почну з каблучки та конектора, адже вони створюються в одній техніці. У мене було чимало зламаного граната, який вже не врятувати, але я і йому захотіла дати друге життя. Гранат буду увічнювати в каблучку та 2 конектори. В цьому мені допоможе УФ смола. Перший шар – це чорні блискітки. Далі крапелька смоли і кладу туди крихту граната. Хоч процес кропіткий, але справді чарівний. Головне – залишити гладку поверхню, без гострих країв. У каблучці я виклала гранат так, щоб камінці трохи виступали. Хотілося зробити її більш виразною. Сюди можна додати не лише блискітки, а й паталю та інші декоративні елементи.
А як вам така ідея дати друге життя зламаним намистинам? Можливо, ви знаєте інші цікаві способи їх відновлення. Конектори та каблучка готові. Час збирати чокер. Гранат я вирішила поєднати з чорним бісером і ще одним видом крихти. Назву цього каменя я не знаю, на жаль. Він холодний на дотик, має вагу, а під ліхтариком стає трохи прозорим із бордовим відтінком. GPT припустив, що це може бути альмандин. Якщо знаєте, що це за камінь, поділіться в коментарях. Можливо, це взагалі не натуральний камінь, а, наприклад, якесь скло. Сам чокер складатиметься з двох частин. Гранат і чорний камінь чергуються, між ними бісер, а в центрі конектор. Крихту граната я попередньо відсортувала за розміром. Обидві частини чокера збирають дзеркально. В центрі найбільша намистина і далі йде на зменшення. Виходить дуже цікавий та гарний ефект. Скріплювати буду таким чином. Тросик одразу кріплю до з'єднувального кільця конектора, без протектора. Ну і, звичайно, стопір закриваю затискною намистиною. Думаю, тертя на тросик буде мінімальним, але подивимось, як буде далі. Браслети. Спочатку я планувала зробити подвійний браслет, але в процесі передумала. Тепер вони окремі, але їх можна носити разом. Перший браслет як чокер, але без чорного каміння. А от другий дуже мені подобається. Він максимально простий, але ніжний. Беру конектор, тоненький ланцюжок і з'єдную все кільцями. Залишилось додати застібку. І все. Все готово. Сам по собі гранат дуже красивий камінь. Навіть якщо просто нанизати його на тросик, вже буде гарно і сучасно, на мою думку. Таке поєднання, що я зробила, це щось нове для мене. Нагадую, в кінці відео покажу всі прикраси на собі. Щодо ОФ смоли, одразу скажу, в мене до неї ставлення досі неоднозначне. На каналі колись було окреме відео про це. Зараз використала смолу іншої фірми. Результат ніби краще. Якщо захочете повторити, то, мабуть, краще обирайте саме цю фірму і хорошу лампу. Тепер час для малахіту. Крихти небагато, тож я вирішила поєднати малахіт із золотим бісером та незвичайним білим бісером тіла. Ви колись бачили такий? Бісер тіла має два отвори, тому я робитиму дворядний чокер. А ще в нього є лицьова і внутрішня сторона. Лицьова сторона має легку опуклість. Зараз покажу, як я закріплю два тросики між собою для дворядного чокера. Беру обидва тросики, спочатку протягую один кінець через протектор, а потім назустріч другий. Закріплюю по дві сторони все стопорною бісериною. Подивіться, як акуратно усе виглядає. Розміщувати все буду у такому порядку. Спочатку кілька золотих бісерин, потім бісер тіла. Він надягається одразу на два тросика. Після тіла верхній ряд 4 золоті бісерини, між якими буде розташований один малахіт. Нижній ряд складатиметься з 5 або 6 бісерин, залежно від розміру крихти малахіту зверху. В деяких випадках достатньо 5, а в інших потрібно 6, адже камінці різного розміру. Далі схема повторюється. В процесі я підтягую всі бісеринки, але обов'язково залишаю між ними простір. Як ви вже, мабуть, помітили, крихта з малахіту не має характерного блиску. А все тому, що я колись захотіла почистити фурнітуру на сережках. І ось що буває, коли агресивні речовини потрапляють на камінь. Тож не повторюйте моїх помилок. Я намагалася їх відновити. Результат непоганий, але цей спосіб скоріше візуальний. Він не оживляє камінь.
Закріпляти кінці тросика буду так само, як і на початку. Готовий результат. Як вам? Мені здається, вийшло дуже гарно. Чокер трохи перекручується, це мінус, проте на шиї лежить так, як потрібно. Я вже працювала з таким бісером, але це була каблучка. Чокер робила вперше. Я постійно шукаю в голові та в інтернеті нові ідеї прикрас, щоб не повторюватись, і кожного разу показувати вам щось нове. І здається, ось саме цього разу в мене точно це вдалося. Я переробляла вже прикраси з тигровим оком, тому було складно придумати щось нове. Спочатку я планувала зробити сережки-кільця з бісером Лонг Магатама. Ось кілька пробних варіантів. Ідея хороша, ніби все нічого, але мені чогось бракувало. У результаті я вирішила знов робити чокер. Він буде асиметричний, з одного боку крихта з тигрового ока, а з іншого скляні намистини форми ронделі. Чергуватиметься все з бісером. Під час цього проєкту з переробками в мене закінчились всі затискні намистини, тому поки що чокер буде без них, на жаль. По центру, щоб відокремити дві сторони, я додала круглу чорну намистину. Такого поєднання я ще не бачила, і на моє здивування воно виглядає досить ніжно. Що скажете, яка ідея вам більше сподобалась, сережки чи чокер? Мені все ж таки більше до душі чокер. Він універсальний, сучасний і пасує майже до всього. Центральна чорна намистина врівноважує композицію. Хоча спершу я думала поставити скляну намистину або з тигрового ока, але в процесі обидва варіанти мені не сподобались. Остання переробка з бірюзи далася мені найскладніше. Ідея така – зробити кулон у формі серця, вишитий крихтою з бірюзи. Носити його планувала на оксамитовій стрічці. З малюнком мені допоміг штучний інтелект. Мої думки розбігались, і я довго не могла вирішити, що саме створити. Тим паче, я ще ніколи не вишивала в такій техніці. Під час роботи з кулоном я постійно змінювала матеріали. То хотіла використати бісер між бірюзою, то не знала, чим оформити краї сердечка. Навіть хотіла призупинити проєкт на середині, бо він мені просто перестав подобатись. Але все ж таки вирішила, що не буду зупинятись і закінчу проєкт, а вже потім подивлюсь, вийшло чи ні. Працювала я за різними майстер-класами з YouTube, тому на техніці виконання призупинятись не буду. Робила вперше і пропустилося багато помилок. Не забуваю про фурнітуру і оформлення задньої частини кулона. З фурнітурою, до речі, мені також здається, що можна замінити на щось краще. Я використала те, що в мене було. Фінальний штрих, оксамитова стрічка і готово. Такої переробки я ще не робила. Зараз мені дійсно подобається результат. А ви що скажете? Вийшла все ж таки переробка чи ні? За бажанням кулон можна носити і як брелок на сумці. Зараз якраз це в тренді. Ось яке було до і після. А зараз я примірю кожну прикрасу, яку переробила. Їх вийшло насправді дуже багато, і мені подобається кожна з них. Що скажете, чи вдала переробка вийшла? І напишіть, яка прикраса вам більше сподобалась.
І на завершення хочу поділитися з вами ще кількома ідеями від мене та штучного інтелекту. Я дала запит на створення цікавих сучасних прикрас із поєднанням різних матеріалів і намистин. Деякі варіанти я вигадала сама, а GPT допомагав відтворювати їх по-своєму. Іноді дуже неочікувано. Дякую вам всім за перегляд. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я бажаю вам гарного та творчого настрою.